Сьогодні з вами буде незвичне заняття. Сьогодні ми з вами поговоримо про холодильник. Можливо, ви знаєте, як буде холодильник по-англійськи? Ні. Я вам скажу. Refrigerator. Повторіть, будь ласка. Refrigerator. Які ви молодці. Може, ви ще раз повторите? Refrigerator. Так, сьогодні ми з вами будемо вивчати саме дні нашого холодильника. Я вам розкажу, як по-англійськи називаються наші продукти. Перший продукт, який ми всі дуже любимо, це чіз. Це у нас сир. Давайте повторимо. Чіз. Добре, молодці. Наступний наш продукт буде дуже корисний овоч, який ми додаємо до зубів. Це у нас буде екеро. Екеро. Що це таке? Морква. Молодці. А можливо, ви ще знаєте, як якого кольору мостик морква? Зелений. А як це по-англійськи? Які ви молодці? Наступне наше буде, це ми дуже сильно любимо. Це буде епідейт. Молодці. Наступний в нас буде вже фрукт. Це елемон. Елемон. Так, що це? Лимон. А ви любите лимон? Ні, він кислий. Він дуже корисний. Нам потрібно його їсти. Під час засту. Чого ти єсти? Наступним нашим буде фруктом це банани. Банани. Що це таке? Банани. Молодець, Іванка. А ти, Діану, послухаєш. Ефер. Діану, повтори. Ефер. Хайде перейти. Ефер. І всі разом. Ефер. Наступним у нас буде це м'язко, наше любиме. М'язко буде по-англійськи ні. Повторимо. Мі. А тепер спочатку. Мі. А тепер діонка. Мі. Молодці. Наступне на епо. Епо. Молодець. Нас буде огірочок Іванка. Ти його дуже любиш. І я тебе навчу, говорити по-англійськи. A cucumber. A cucumber. A cucumber. І останній буде міл. Міл. І що це таке? Молоко. Ви любите молоко? Ні. Ну, за те, що ви гарно себе поводили. Лапа. Що це таке, я вам дам? Молодці, ви звуть передайте як по-англійськи, так і по-українськи. І давайте помахаємо і скажемо до скорої зустрічі. Goodbye!